Євгеній Здур працює далекобійником 4 роки, транспортує горючі матеріали для мережі однієї з автомобільних заправних станцій. Сам з Полтавщини. Сьогодні, в день виборів другого туру, чоловік транзитом в Миколаєві. Маршрут мій почався вчора. Завантажуємось ми в Первомайську і вже звідти рухаємось маршрутом Миколаїв-Херсон-Скадовськ і в зворотному напрямку. Євген каже, вдома буде вже наступного тижня у вівторок. Сьогодні проголосувати в іншому місті також немає змоги. У нас не було можливості, і я не брав відкріпний талон. Та й ніхто на роботі не пропонував. В першому турі так, я голосував, але мій кандидат до другого туру не вийшов. Дмитро Баштовий, координатор спостереження громадянської мережі «Опора» у Миколаївській області, говорить, можливість проголосувати у водія була. Для цього потрібно було піти до Держреєстру з паспортом та, в принципі, з якоюсь довідкою або щодо того, що вони будуть в цей день перебувати в місті Миколаєві. А це Михайло Столярчук зі Львова. До Миколаєва привіз рослинну олію. Повертатись додому буде поїздом, який у Львів прибуде 24 квітня. Я не зможу проголосувати, тому що я на роботі. Машину не поставиш, не буде машина стояти, а я поїду у Львів голосувати. Я в першому турі теж не голосував, був на роботі. Михайло Столярчук кермує вантажівкою вже 37 років. Водій каже, через свою професію голосування зазвичай пропускає. Приписаний у Львові, живу в машині. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.